Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Як повідомляє Генштаб Збройних сил України, сьогодні вночі наші війська, я цитую, знову атакували російські зенітні ракетні комплекси, які загарбники розгорнули на українському півострові, тобто йдеться про тимчасово окупований Крим. Цього разу завдано групового ракетного удару по одному ворожому зенітному ракетному дивізіону С-300 неподалік Бельбека, а також два зенітних ракетних дивізіонах, мабуть, двох зенітних ракетних дивізіонах С-400 поблизу Бельбека та Севастополя, підтверджено влучання в районах цілей. А про те, що відбувається зараз на тимчасово окупованому Кримському півострові, будемо говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку військовий експерт, колишній речник Генштабу ЗСУ Владислав Селезньов. Пане Владиславе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Вітання і вам, героям слава! Ну, дійсно, ми вже не вперше бачимо такі влучні удари по кримському ППО, по російському ППО, яке знаходиться в українському Криму. І одночасно з цим ми чуємо, що це найбільш захищений окупований об'єкт, і, можливо, навіть з російських об'єктів це найбільш захищена територія російським ППО. Чи ви погоджуєтеся з цією тезою? Чому так про це говорять? Ну, насправді ворожа армія доклала чимало зусиль для того, щоб створити надзвичайно потужну мережу протиповітряної та протиракетної оборони на території тимчасово окупованого Кримського півострова. Але ж, знову ж таки, працюють українські сили оборони системно та методично заради того, щоб максимально зруйнувати всі ці речі. І ті звіти, які ми зараз чуємо від речників Генерального штабу про бавовну, а вона там відбувається вже декілька днів поспіль, говорить про те, що росіяни зазнають втрат. Бо, незважаючи на досить розгалужену мережу протиповітряної оборони, тим не менш, з українськими атаками саме та штормшеду російські славно звісні корпуси С-300 та С-400 не спроможні впоратись. Не випадково сьогодні кримські партизани повідомляють про таке. З території Севастополя, з мису Фіолет, зараз здійснюється передислокація кількох пускових установок та РЛС комплексу С-300. Десь вони рушають у бік Євпаторії. Чому? Тому що ворог зазнав втрат, а зараз змушений частину своїх ресурсів перерозподіляти в такий спосіб, щоб далі забезпечувати надійне прикриття неба над територією тимчасово окупованого Кримського півострова. Зрозумів. Ну от знову ж таки, з того повідомлення українського генштабу маємо інформацію, що знищено два радари комплексів С-300, С-300 та С-400. Уточнюється інформація щодо третього радару. Тож, що ми знаємо хоча б приблизно про кількість от цих протиповітряних, протиракетних комплексів в Криму? В відкритих джерелах я не бачив відомості щодо кількості комплексів протиповітряної оборони, які розмістили росіяни за ці 10 років окупації Кримського півострова. Але те, що у ворога є ще чимало ресурсів, і вони не дарма хизуються тим, що мають досить потужну мережу саме протиповітряної та протиракетної оборони, бо ворог натягнув за ці 10 років чимало. Він навіть повідновлював ті військові містечки, які за часів доокупаційних взагалі не використовувалися українськими силами, збройними силами. Тож, очевидно, що ресурсів у ворога ще чимало, і вони продовжують їх не лише переміщувати безпосередньо території тимчасово окупованого Кримського півострова, а й за меж його тягнуть ті самі комплекси. Так само представники партизанського руху АТ свого часу повідомляли, що головною автомобільною магістралью Криму, трасою Тавріда, з боку Керчі рушили декілька одиниць, які входять до комплексу російської протиповітряної оборони С-400. А отже, ми маємо розуміти, що ворог і далі працює над тим, щоб, стягуючи з усієї Російської Федерації ті самі ресурси, і ними посилювати свою протиповітряну оборону в Криму. Чому? Я думаю, відповідь на це очевидна. Ворог розуміє, з якою метою українські сили оборони позбавляють
захисту протиповітряної оборони всі військові об'єкти в Криму та Севастополі, для того, щоб потім в максимально зручних умовах системно та методично знищувати ті самі ворожі військові частини, об'єкти військової інфраструктури, об'єкти стратегічного рівня, для того, щоб створити неприйнятні та абсолютно незручні умови для подальшого перебування в Криму окупаційного контингенту російської армії. Ну, дійсно, ми чуємо від багатьох військових аналітиків щодо того, що от це знищення ППО в Криму, що це підготовка до більшої операції. Тобто у вас немає сумнівів щодо того, що наш ворог розуміє, куди це рухається, в який бік це рухається для російських окупантів на Кримському півострові? Звісно, ворога не варто недооцінювати, він діє абсолютно раціонально і спроможний, в тому числі, певну міру, прораховувати наступні кроки українських сил оборони. А отже, для того він і задіє усі наявні у нього ресурси, щоб максимально стисли терміни, стабілізувати ситуацію. Чи вдасться йому це зробити? Тут же питання боротьби ресурсів. Тобто, якщо українським силам оборони і далі не буде бракувати, до прикладу, ракет типу «Атакамс», то ми і далі будемо системно і методично винищувати елементи ворожої протиповітряної оборони в більших обсягах, ніж ворог буде встигати їх підтягнути додаткові ресурси. А якщо ж на тих ресурсів буде бракувати, то, скоріш за все, згодом ворог зможе певною мірою виправити ситуацію. Але ж, знову ж таки, ми маємо розуміти, що ворожа оборонна промисловість не спроможна в повному обсязі задовольняти усі потреби російських операторів систем протиповітряної оборони. Обсяг виробництва значно менше, ніж втрачає щодоби російська армія. Ну, ви вже сказали про те, що так, задача Збройних сил України – створити неприйнятні умови для окупантів в Криму. І ми, знаєте, серед іншого чуємо, ну, от таку думку, її поширюють в тому числі західні військові аналітики, що дивіться, ну, от Крим перетвориться для росіян на Херсон. Мається на увазі, що от як з Херсоном сталося, коли вони зрозуміли, що вони не можуть більше утримувати це місто, і вони були змушені втікати звідти. Ми розуміємо, що в Криму такого не станеться. Ну, занадто висока ціна Криму, Кримського півострову. Головна, можливо, єдина така велика перемога Путіна, коли він окупував український півострів, так і проголосив про його анексію і приєднання до Росії. Як вам здається, оця ідеологічна складова, чи вона означає, що без наземної операції по звільненню Крима ми не зможемо обійтися? Не зовсім так, бо, до прикладу, американський генерал Бен Ходжес, колишній командувач військами США в Європі, наполягає на іншому. Він впевнений в тому, що росіяни будуть змушені прийняти те саме складне рішення і накивати п'ятами з території тимчасово окупованого Кримського півострова через те, що їм буде критично бракувати всього і вся, всіх ресурсів. Бо забезпечувати російський окупаційний контингент, який діє в Криму, в Севастополі, а також на півдні Запорізької та на півдні Херсонської областей, для того ворогу потрібно чимало ресурсів. Донедавна ворог це мав змогу реалізувати за допомогою щонайменше 4 комунікаційних ланцюжків на території тимчасово окупованого Криму. Йдеться про перевезення військово-транспортними літаками, перевезення шляхом задіяння паромної переправи, шляхом застосування великих десантних кораблів російського Чорноморського флоту і шляхом задіяння структури Керченського мосту. Зараз ми знаємо, що ворог зазнає чималих втрат, він вже не використовує великі десантні кораблі для перевезення вантажів військового значення. Обсяги перевезень військово-транспортними літаками не є визначальними. Керченські залізничні пароми, їх два в акваторії Керченської протоки донедавна було, вони обидва виведені з ладу, ракетну атаку з боку українських сил оборони. Відповідно, ворог дедалі частіше починає використовувати споруду Керченського мосту. Але як довго він зможе це робити? Важко сказати. Ну, що на меж свого часу генерал Малюк зазначав, що до середини липня від Керченського мосту залишиться лише згадки. Чи станеться воно таке чи ні, достеменно невідомо. Але зазвичай наш славославний генерал робить саме те, про що заявляє. Але якщо говорити про те, що зараз, на жаль, у росіян є сухопутний оцей так званий коридор, так, територію іншими окупованими
українськими територіями. Ми також чуємо про те, що вони тягнуть залізницю, що от вона вже ну на такому певному фіналі того, щоб її вже використовувати. Можливо, цього їм буде достатньо для того, щоб підтримувати свої ресурси, поновлювати свої ресурси, навіть не маючи ну цих паромних переправ чи, припустимо, того ж Кримського мосту. Достатньо складна історія для росіян, бо надто багато чинників впливає на цю історію. Чому? Тому що діють на тимчасово окупованих територіях на наші країни, зокрема, і партизанські елементи діють, відповідні рухи та течії, які безпосередньо опікуються питаннями створення максимального громадянського опору присутності ворожих окупантів. Тому я не певен, що ті ресурси, ті позиції, на які розраховують росіяни, будуть працювати саме з тією інтенсивністю та з таким же рівнем результативності, як на то сподіваються росіяни. Зрозумів. Знову ж таки, при всій повазі до Бена Годжеса, він також був в наших ефірах. От мені здається, що він все-таки дивиться на росіян, так, на російських окупантів, як на таку певну раціональну силу. Тобто він, можливо, перебільшує їхнє раціо. Тобто, чи ви особисто уявляєте собі, що от, отримавши ну, от такі неможливі умови так, для того, щоб залишатися в Криму, а що росіяни дійсно накивають п'ятами? Навряд чи це станеться в осяжній перспективі, бо поки що нема підґрунтів вважати, що ворог зазнав настільки непоправної шкоди, щоб був змушений ухвалювати такі рішення. Те, що це станеться обов'язково колись, це очевидно. Бо, до прикладу, у вересні 22-го року ми навряд чи сподівалися на те, що російська армія наважиться втікти з півночі Херсонської області. Ми були впевнені в тому, що вони так і далі будуть вперто захищати ті рубежі та позиції, які займали. Але ж пам'ятаємо потім, що сталося. Відповідне рішення Суровікіна, і росіяни втікли. Втікли, ховаючись від впливу українських хаймарсів, від впливу української артилерії. Тому я думаю, що нам варто на цю річ дивитися крізь призму з наших можливостей. Якщо нам тих можливостей не буде бракувати, я сподіваюся, що так воно і буде, то ворога на ворога чекають геть погані новини. Пане Владиславе, я також знаю, що от у вас в Криму залишаються люди, які можуть передавати певну інформацію. Що ви чуєте з того, що відбувається в стані російських окупантів? От яку інформацію ви маєте? Росіяни готуються. Готуються абсолютно серйозно для проведення протидесантної оборони. Вони чомусь впевнені в тому, що Україна буде проводити масштабну морську висадку десанту. Я не зовсім розумію, на чому ґрунтуються такі застереження російських окупантів, але тим не менш. Сакський, Сімферопольський, Чорноморський райони рясно ізриті окопами. Ворог створює там довготривалі вогневі точки, встановлює так звані зуби дракона, створює бліндажі, спостережні вишки будує. Тобто ворог на повному серйозі готується для відбиття нашого десанту. Ба більше, постійно відбуваються стрільби, на яких російські військовослужбовці гатять у бік Чорного моря, буквально на Чорноморському узбережжі, заради відпрацювання якихось там завдань. Знову ж таки, я не зовсім розумію, на чому ґрунтуються такі очікування російських окупантів, але тим не менш вони готові витрачати чимали ресурси для того, щоб бути напоготові в плані протидії імовірної висадки цього українського морського десанта. А з урахуванням того, що Чорне море на своїй пляжі має дещо власні там припущення та плани, то очевидно, що часто-густо під час осінніх та весняних штормів Чорне море буквально знищує всі ті споруди, які набудували росіяни протягом певного проміжку часу. І росіяни знову беруться до цієї справи як такий собі сізіфов труд. Але тим не менш готові вони це робити, готові витрачати чимало людських, матеріально-технічних ресурсів, аби бути напоготові.
Ну, можливо, це, знаєте, такі дії в рамках самозаспокоєння. Також зрозуміло, що ж треба показувати, що щось відбувається, певні дії проводяться. Населення, ми розуміємо, що туди завезли дуже багато росіян за ці 10 років російської окупації. Населення в безпеці, немає переживати. Дивіться, ми там викопали ці окопи. З іншого боку, пам'ятаємо, що були певні операції, які проводило головне управління розвідки, так, коли на катерах вони досягали Кримського півострову, але ж ми розуміємо, ну, що на катерах масштабну десантну операцію провести неможливо, чи я тут щось не розумію? Абсолютно слушне зауваження. Нереально провести масштабну морську десантну операцію, адже, а крім того, що до Кримського півострова треба доставити особовий склад з відповідною викладкою боєприпасів, потрібне озброєння, потрібна бронетехніка, потрібні величезну кількість ресурсів, які можуть забезпечити лише великі десантні кораблі. Згадаємо події лютого 22-го року. Тоді в акваторії Чорного моря росіяни зосередили 13 великих десантних кораблів для проведення тієї самої масштабної висадки десанту на узбережжя Одеської області. Не сталося. Від початку погодні умови, далі цьому завадили українські гармаші. Але тим не менш, от 13 великих десантних кораблів, це вже можна вести мову про те, що досить потужне групування могло б висадитись на український берег і провести там певні дії. Що ж стосується наших можливостей, то вони зараз серйозно обмежені, тому я думаю, що росіяни займаються дурньою, але тим не менш, най витрачають ресурси. Най в рамках рефлексії на наші інформаційно-психологічні операції витрачають свій час, свій особовий склад, свою техніку, бо очевидно, що в цьому протистоянні в рамках гібридної війни використовувати слово як зброю абсолютно доречно і дуже ефективно. Ну, от, знову ж таки, після от тієї операції, яка була проведена сьогодні вночі Збройними силами України, тобто ті удари, які були завдані по військових об'єктах окупантів в Криму, паблік «Кримський вітер», так, повідомив, я зараз дуже коротко зацитую, що сьогодні акваторія Севастополя повністю чиста, що щоденних ранкових навчань із ППДО, ну, це протипідводно-диверсійне забезпечення, сьогодні не проводять, немає жодного вертольота, який щодня здійснює патрулювання берегової лінії міста, у морі немає жодного військового катера, який щодня охороняє вхід до Севастопольської бухти. Ну от, якщо вірити цьому пабліку українському, то маємо таку ситуацію. Знову ж, ми чуємо про те, що з тим, що наші захисники отримали далекобійну зброю, звичайно, обмеженого радіусу, але все ж таки ми говоримо про атакамси в тому числі, що тепер всі військові об'єкти російських окупантів в Криму знаходяться під нашим вогневим контролем. На вашу думку, наскільки ця інформація відповідає дійсності? Так, звичайно. Ми маємо ресурси, які дозволяють нам тримати під вогневим контролем всю територію тимчасово окупованого Кримського півострова. Але питання в кількості тих самих ресурсів. Скільки ми тих ракет маємо? 10 або 100 або 1000? Відповідь на це питання навряд чи хто нам наважиться озвучити, бо це грифована інформація. Але ж, знову ж таки, ми повертаємось з вами до наступної тези. Саме від кількості ресурсів залежить успіх на полі бою, зокрема на кримській ділянці російсько-українського фронту. Знову про авіацію ми постійно говоримо, що от також зрозуміло, коли знищуються системи ППО російських окупантів, то це звільняє повітряний простір для тих літаків, які будуть застосовані проти них. Ми розуміємо, що F-16, поки що ми не маємо підтверджень того, що вони вже працюють, хоча стільки різних чуток, в тому числі в медіапросторі, з'являється. М-16, міражі, ну і з тими сушками, які ми маємо вже зараз, як вони можуть працювати разом? Ми маємо розуміти, що поєднання, синхронізація озброєння та військової техніки, яка є за походженням радянських часів чи виробників пострадянського простору і західне зразки озброєння та військової техніки певною мірою відрізняється. Починаючи від 2006 року, українська армія системно та методично працює над тим, щоб синхронізувати наші процедури, наші алгоритми, нашу техніку в рамках задіяння
щодо тих чи інших завдань. Але процес цей надзвичайно складний. І хоча ми маємо чимало чудових прикладів такої діяльності, тим не менш про вдосконалість абсолютно поки що зарано вести мову. Я думаю, не просто так вище військово-політичне керівництво нашої країни налаштовано на те, щоб протягом такої в осяжній перспективі повністю перейти на забезпечення озброєнням та військовою технікою від західних країн-виробників. Бо за цим наше майбутнє, якщо ми декларуємо наше прагнення щодо вступу до НАТО, відповідно така техніка, озброєння стануть нам нагоді. Зрозумів вас. Ну і от, якщо говорити про те, що ми знаємо ще про військовий контингент в Криму. Ми пам'ятаємо, що з боку Криму, так, у 22-му році, 24 лютого, почався наступ в тому числі. Є ще багато різних питань щодо того, щоб розслідувати, як це сталося, яким чином вдалося так швидко захопити частину українського півдня. Що ми знаємо про те, скільки там піхоти? Що ми знаємо про те, саме на землі звичайних солдатів, скільки там знаходиться? Певною мірою ця інформація є відкритою. Час від часу Головне управління розвідки про це повідомляє. Ми маємо розуміти, що у росіян тих ресурсів в Криму, так звані сили оборони в Криму, не настільки масштабні. 14-15 тисяч тих російських вояків, які безпосередньо дислокуються на базах, військових базах на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя. Звісно, що в першу чергу Крим використовується як логістичний хаб, як місце для відновлення та реабілітації поранених військовослужбовців російської армії, як місце, де відновлюється російська техніка, яка зазнала ушкоджень під час участі в бойових діях. Тому я думаю, що все ж таки Крим – це більше про логістичне забезпечення, аніж про плацдарм, на якому тут зараз російська армія готова вести бойові дії. Чому? Тому що Крим критично залежить від зв'язку з великою землею. А українські сили оборони, чим далі, тим більше руйнують ті самі зв'язки. І я думаю, що росіяни вже зараз відчувають серйозні проблеми в плані повноцінного забезпечення всім і вся. Тут варто нагадати нашу аудиторію про таке. А крім зруйнованих двох залізничних паромів, які рушали через Керченську протоку, перевозячи військові ешелони, зокрема, на цій ділянці знаходяться два невеликих автомобільних парома і три великих. Я думаю, що зараз чимало вантажів військового значення перевозиться, в тому числі за допомогою автомобільної техніки і з використанням саме тих елементів паромної переправи в Керчі. Добре. Ну і от, знаєте, якщо говорити про те, що Крим залишиться такою валізою без ручки, про це дуже багато говорять. Дійсно, дуже багато аналітики щодо цього. Як ви гадаєте, то для того, щоб звільняти Крим, є очевидні речі, так, для цього треба зайти в Нову Каховку, а для цього зайти треба на лівобережну, вибачте, Херсонщину. І тут ми пам'ятаємо, що, скажімо, росіяни робили все, щоб подібна операція не була можливою. Пам'ятаємо, як трошечки більше року тому була підірвана Каховська ГЕС. Так? І за різними даними, що от подібна операція могла плануватися з боку Збройних сил України. Які можливості у нас є зараз? Можливості, на жаль, у нас не збільшилися, і ключова проблема полягає в тому, що ми досі не маємо сталої логістики між правим та лівим берегом Дніпра, тому що мости росіяни в 22-му році знищили, потім було зруйновано дамбу в районі Нової Каховки, а отже, єдиний шлях, який зміг би нам забезпечити сталу логістику між правим та лівим берегом Дніпра, це наведення понтону мостових переправ. Звісно, що ворог буде тому протидіяти, і він має чимало для того ресурсів. Авіаційну, ракетну, артилерійську, мінометну. І от для того, щоб розв'язати цю проблему, нам, по-перше, треба значно розширити плацдарми на лівому березі Дніпра, щонайменше на глибину до 25 кілометрів. І нам потрібно мати потужну систему протиповітряної протиракетної оборони і потужну авіаційну компоненту, щоб тримати чим далі ворожі літаки від тих місць, де будуть знаходитись переправи. Чи реально це реалізувати за наявності тих ресурсів, які нині має українське військо? Відповідь очевидна – ні.
Зрозумів вас, пане Владиславе. Дуже дякую вам за вашу аналітику. Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу ЗСУ, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.